Свята – чарівна, прекрасна пора, коли казка тихо стукає у наше життя. І у нагоді стає можливість зустрітися у теплому колі друзів та однодумців. Не дивно, що цієї пори так чекають діти. І як же добре, що є дорослі, які самі пам'ятають радощі свого дитинства та готові ділитись такими ж приємними моментами з іншими. Ось уже другий рік поспіль при підтримці Покровського міського голови Руслана Требушкіна та Сергія Федорова у Роденському проходять яскраві дитячі свята, на які запрошують усіх школярів міста. Ось і на цей раз захід розпочався із теплих слов привітань. Новому року побольше радості, побольше веселого настроєння. Так що, щоб ви вчили тільки на дні, а 11-12, щоб завжди слухали своїх родителів, читали карати. Побувати у незвичайній школі сніговиків. Саме така можливість була у кожного учасника свята. Так, саме учасника. Адже просто глядачів у залі не було. І діти, і гості заходу активно розгадували загадки, відповідали на питання, а також запально співали і танцювали. Що з кожним роком Покровська міська рада та Покровський міський голова Требушкін Руслан Валерійович приділятиме ще більше уваги нашим дітям і даруватиме нових вражень та емоцій. У казковому поселенні Діда Мороза, куди потрапили присутні, було все, що потрібно для гарного настрою. Знайомі та нові казкові персонажі, веселі жарти, незчисленна кількість повітряних кульок та позитивні фото. Дуже подобалось, особливо сьогодні моє день рождення. Это как новогодний подарок, очень прикольно, мне очень понравилось. Это так классно, передает много-много эмоций, это вообще прикольно. Мне понравилось, как мы танцевали, очень понравились мыльные пузыри, мне это на всю жизнь запомнится. Мне самое больше понравились сновики, потому что они были очень крутые и смешные. Очень было сказочно, ну просто супер. Мы тут встречали гостей, очень много было моих подруг, друзей, ну очень понравилось. Сегодня проводится масштабное мероприятие, посвященное новогодним праздникам. На сегодняшнем мероприятии в общем было 883 ребенка. Очень отрадно и приятно отметить то, что благодаря именно таким мероприятиям дети нашего города, они объединяются. Все три школы вместе. Щоб цей день дійсно запам'ятався кожній дитині, до підготовки цьогорічного заходу організатори підійшли з усією відповідальністю, врахувавши минулорічний досвід. До речі, на цьому крапку в новорічних святах у Роденському не ставлять і запрошують всіх бажаючих разом зустріти 2018 рік. Пользуясь случаем, хочу пригласить всех жителей нашего города и гостей на празднование Нового года, которое будет проводиться на территории 8 школы с часу ночи. Жителей гостей будет ждать масса сюрпризов, будет новогодняя программа, будет музыка, караоке. То есть все для того, чтобы классно провести Новый год. Не забули організатори свята і побажання учнів старшої ланки, організувавши для хлопців та дівчат дискотеку, яка була дуже доречною в останній навчальний день перед канікулами. Дуже добре, що організували такий праздник. У нас є можливість спілкуватися зі своїми сверстниками. Тут можемо розвлекатися, танцювати, веселитися, знайомитися з новими друзями. Можна відпочити після учебного року, довести нових друзів. Переоцінити значущість таких заходів для дітей важко. Адже коли ми дорослішаємо, саме предноворічну пору дива та веселощі згадуємо як найкращі моменти у житті. І добре, що є люди, які хоч і не носять костюм Діда Мороза, але теж готові дарувати всім гарний настрій та віру в те, що Новий рік обов'язково принесе нові радощі.